Іспанія стає ближчою. Вже незабаром із Запорізького аеропорту з'явиться регулярний прямий рейс українського авіаперевізника до Барселони. Перший політ вже за тиждень. Про це міський голова Запоріжжя Володимир Буряк повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. 25 травня до Запоріжжя прибуде перший рейс з Барселони, що дасть старт ще одному регулярному рейсу, який поєднає наше місто з країнами Європи. Авіаперевізник SkyUp Airlines буде здійснювати рейси щосереди та щосуботи літаками типу Boeing місткістю 189 пасажирів. Виліти із Запоріжжя о 16:10. У перспективі авіаперевізник зацікавлений відкривати рейси і по інших напрямках.